85 випадків грипу, 30 з яких підтверджені лабораторно. Така ситуація з захворюваністю в Тернополі від початку епідсезону. Серед дітей захворіло 59, підтверджено лабораторно 22. Зареєстрований один летальний випадок вірусу грипу, він же ж лабораторно підтверджений. Це грип А. Ситуація із захворюваністю на грип та ГРВІ в місті залишається напруженою та нестійкою, повідомляють епідеміологи. Загалом ж, станом на п'ятий тиждень епідеміологічного сезону на грип та ГРВІ перехворіло понад 24 тисячі людей. Із них 15 552 дітей до 18 років, що складає всі захворіли 64,8%, школярі 6815, це складає 43,8% від всіх захворілих дітей. Проте підстав для впровадження карантину наразі немає. Цього тижня із 22 закритих класів у Тернополі на вимушених канікулах залишаються лише 9. По області ж високий рівень захворюваності перетнули 4 райони – Бережанський, Борщівський, Зборівський та Монастириський. З приємністю констатую, що місто Тернопіль не належить до території з таким високим рівнем. Чи зникає загроза грипу та ГРВІ на сьогодні? Ні, абсолютно не зникає. За прогнозами Міністерства охорони здоров'я, 7-8 тижні поточного року можуть бути тижнями підйому захворюваності в цілому в Україні. Що стосується населення, то ажіотаж і занепокоєння людей навколо грипу спостерігається насамперед в аптеках. У порівнянні з минулим роком, кажуть фармацевти, попит на ліки збільшився. Минулого року менша тенденція була, цьогоріч саме штам грипу А, який в дійсності прогресує. Тобто, то бачу, дуже багато людей вакцинуються і купляють, бачу, тести на визначення імену грипу, який грип А, типу А чи типу Б. Купляють противірусні препарати, протигрипозні також препарати. Щодо впровадження маскового режиму, то медики запевняють, підстав для цього наразі немає.